Рада вітати усіх. 19-й день серпня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом головного випуску новин. Тож сьогодні про таке. Досі не отримали FSC сертифікація. Відкриття гуртожитку, нові помешкання для студентів у ЖНУ. Обмежувач руху знову перекрили. Нестерпний сморід, горять фекалії. Врятувати школярку, допомога на одужання, спільний ремонт, відновлення ДНЦ, яблуневий спас. Традиції свята. У Держприкордонслужбі відзвітували про перевірки у зв'язку із резонансною вирубкою 30-кілометрової смуги лісу. До дисциплінарної відповідальності вже притягнули 19 керівників у Чопському прикордонному загоні та Західному регіональному управлінні. З них 7 осіб звільнено, 2 понижено в посаді, 2 позбавлено військового звання, ще 4 оголошено про неповну службову відповідність. Нагадаємо, вздовж кордону із ЄС незаконно вирубали ліс на $1 мільйон і контрабандою завезли у Словаччину. Цього тижня у прикордонників у Чопі, Львові та Києві пройшли обшуки, у результаті яких дійшли висновки, що вирубки проводила словацька фірма під прикриттям українців. Про це заявив військовий прокурор Анатолій Матіос у ефірі одного із центральних телеканалів, назвавши суму збитку 2 мільйони євро. На Перечинщині на Гарячому затримали лісорубів-нелегалів. Лісова охорона державного підприємства «Перечинський лісгосп» виявила незаконну вирубку лісу породи граб у лісництві Тур'янське неподалік села Пастілки. За цим фактом викликали наряд із представників Нацполіції у Закарпатській області. Разом із групою швидкого реагування поліції порушників затримали на місці злочину та доправили до Перечинського райвідділу поліції. Автомобіль марки «ГАЗ-66» доставили на штрафмайданчик, наразі проводять розслідування. Того ж дня до правоохоронців зателефонував інший працівник лісового господарства, який повідомив про те, що в селі Костринська Ростока Великобрезнянського району він виявив незаконну рубку лісу. Браконьєри зрубали у лісі 10 дерев смереки. Лісові господарства Закарпаття досі не отримали продовження FSC-сертифікації, хоч і пройшли аудит та оплатили послугу. До цього часу сертифікували загалом обласне господарство, та представники організації FSC вирішили, що процедуру проходитимуть лісові господарства окремо на місцях. За неофіційною інформацією, основна причина того, що закарпатські лісгоспи не отримали міжнародний сертифікат – саме крадіжки лісу. Лісова сертифікація, оцінка відповідності системи ведення лісового господарства встановленим світовим екологічним, економічним та соціальним вимогам. Абревіатура FSC у перекладі з англійської – Лісова наглядова рада. З 1993 року акредитує сертифікаційні організації. Крім того, є власником торгової марки для маркування лісопродукції у майже 80 країнах світу, серед яких і Україна, де сертифіковано майже 26% від загальної площі лісів, а це понад 2,5 мільйона гектарів. Якщо продукція сертифікована в нашому підприємстві, значить вона ціниться на міжнародному ринку. Якщо коротко, що таке FSC, щоб не вдаватися в деталі їхніх багатьох стандартів, меморандумів і так далі, це громадська організація, по суті, своїй, яка закликає або вже і змушує вести свідоме господарювання в лісі. Тобто це 2 пункти – бережіть ліс і бережіть тих людей, які працюють в лісі. І це вже не можна трилювати по потоках, не можна рубати всупереч там технологічним картам, не можна порушувати законодавство України, воно досить виважено написано. Ну і з другого боку, працівники, які є в лісі, вони повинні бути забезпечені нормальним житлом, нормальними обігрівалками, нормальним знаряддями праці, повністю забезпечити техніку безпеки, охорону здоров'я і так далі. 27 квітня 2016 року термін дії сертифікату обласного управління, виданий 5 років тому, закінчився. Зараз кожне підприємство окремо сертифікує свої ліси. Тобто, якщо у нас є покрита лісом 50 тисяч гектарів, загальна площа 53 тисячі, ми відповідно викликали аудиторів, щоб вони нам сертифікували наше підприємство. І окремо кожне підприємство так проходить у 2016 році сертифікацію лісів. За проведення аудиту та отримання FSC-сертифікату лісгосп заплатив 146 тисяч гривень. Але це плата лише за рік. Наступні платежі складатимуть 110 тисяч гривень щорічно протягом 5 років. Та поки що на руки документу не отримав. Підприємство отримало позитивний висновок аудиторів і рекомендовано на отримання сертифікату, то вже процедурний період отримання він може тримати і півроку, а може і більше.
Це би не мало гальмувати співпрацю з тими підприємствами, які хочуть купляти сертифіковану деревину. Ну, але, на жаль, сьогодні така ситуація має місце. Коли ми отримаємо сертифікат, я це не можу сказати, тому що чи аудитори зробили вже звіт по нашому підприємству? Затримка у отриманні FSC-сертифікату – справжня проблема і для підприємств-споживачів лісової продукції, особливо які займаються експортом. Так, Великобичківський лісокомбінат постачає деревину в основному бук. На місяць, наприклад, я знаю, що мені потрібно, щоб зробити готову продукцію, і стільці, і щит меблевий біля 500-600 кубів в місяць. Це мої потреби вже черновими меблевої заготовки тут. Ікея, їхні вимоги, вони ставлять такі, що без сертифікату FSC вони сказали, ми просто не будемо купляти ваш ліс. Тому це має просто глобальне значення для життя фабрики в цілому. Тому так ми є цілеспрямовані їхні виробники. Тому FSC для нас це важливо. Обґрунтовують і економічні наслідки проблеми сертифікації. Це трохи мішає нам у співпраці з ними. Тому що пустити на ринок інших або запросити інших покупців букової деревини, це означає, що це підприємство, яке є для нас стратегічним, і в другу чергу для району стратегічним, тому що тут робочі місця, тут готова продукція. Якщо і ми тут рядом підприємство, яке продаємо сировину, було б неправильно затягнути сюди інших покупців, а їм завозити з інших підприємств або з-за меж області. Крім того, підприємства лісопереробної галузі – найбільші платники податків, тому для гірських районів Закарпаття мають стратегічне значення. Зокрема, для наповнення бюджету та забезпечення місцевих робочими місцями. Ми, напевно, найбільший платник податків на Рахівський і Тячівський район. Ми щомісячно сплачуємо із зарплати 800 тисяч податку. Ну, це єдиний соціальний внесок і прибутковий податок. Ми сплачуємо податок на прибуток, ну, як який рік виходить, ну, в основному, десь 4-5 мільйонів щорічно. Ситуація з неотриманням сертифікатів негативно впливає на імідж нашої країни. Суттєво погіршується стан економіки, у першу чергу, в Закарпатській області. Вказана ситуація призведе до масштабної втрати робочих місць на деревообробних підприємствах. У той же час прогнозовані величезні економічні втрати на деревообробних підприємствах, оскільки вони не зможуть утримувати наявний штат працівників та сплачувати податкові зобов'язання. В такій ситуації навіть не йдеться про їх розвиток. Неофіційно, звісно, кажуть. Основна причина стану справи з сертифікацією – крадіжки лісу скрізь по області. Очевидно, влада б мала задуматися над тим, до яких наслідків це призведе. Сьогодні в обласному центрі із робочим візитом перебував заступник міністра освіти і науки України Володимир Ковтунець. Журналістам розповів про освітні проблеми та нововведення. Про що іще йшлося на зустрічі та які зміни очікують у сфері навчання, докладніше Мар'яна Мартин. Закарпатські випускники в лідерах тих, хто найгірше написали ЗНО. Заступник міністра науки та освіти України каже, є суттєва потреба у покращенні рівня середньої освіти. Для цього в Україні працює проект, мета якого у відкритті опорних шкіл. Та попри те, що кожного року кошти для реалізації виділяють, в області ініціативу досі не проявили. На превеликий жаль, в Закарпатті таких приходів немає. Оце та проблема, яка дозволяє підняти якість освіти в сільських школах, коли маленька громада не може утримати якісну школу. В Закарпатті проблема не вирішується. По моїх статистичних даних тут стоїть нуль жодної опорної школи, поки що не створено. Хоча уряд виділяє порядка 200 мільйонів гривень на цей рік, і така ж сума планується на наступний рік. Говорив міністр і про реалізацію реформи вищих навчальних закладів. Зокрема, каже, що наразі є потреба в автономії вишів. Розказав і про фінансування вишів. Каже, у держбюджеті на 2017 рік на студентські стипендії передбачено втричі менше коштів, ніж потрібно. Стипендія – це підтримка тих, хто, кому важко за власні кошти здобути вищу освіту. Їх треба підтримувати. Але ми категорично проти того, щоб цю систему ламати якимось чином радикально. Студенти, які вступили на навчання, мали право на отримання стипендії за результатами навчання, повинні на таких умовах навчання завершити. Процес незавершених реформ в освіті не тільки в Україні. Про це на зустрічі зазначив присутній уповноважений уряду Угорщини в Україні Іштван Грежа. Розповів, що наразі працюють з УЖНУ щодо обміну досвідом та про ті проекти міжнародної співпраці, над якими працюють. Досвідом ми в першу чергу ділимося у галузі електронної системи вступу оцінювання. Що стосується нашої економічної співпраці, то наразі ми б хотіли, аби система стипендій працювала у двохсторонньому напрямку, щоб не тільки студенти з України прибували
мотивували навчатися в Угорщину, а й навпаки. А на завершення заходу ректор УЖНУ Володимир Смоланка спростував інформацію, яка нещодавно з'явилася в деяких ЗМІ, про те, що нібито цього року ВИШ провели вступну кампанію. За бюджетом ми маємо разом на денну і заочну форму 2057 студентів, які вступили. За контрактом 1792. В минулому році бюджет 1990. Контракт 1953. Разом 3943. А тепер порахуйте, чи це менше на 1000, чи це більше на 300, ніж 300-350, ніж в минулому році. Вже з 1 вересня студенти УЖНУ матимуть змогу проживати в оновлених оселях. Завдяки співпраці угорської сторони та Ужгородського національного університету тут відремонтували 5-й поверх гуртожитку. Кошторис проєкту склав 1,5 мільйони гривень з боку УЖНУ, 3,5 мільйони гривень виділила угорська сторона. На відкритті були присутні керівництво вузу, а також представники угорського та українського уряду. Там була і наша знімальна група, тож у матеріалі деталі. Уже менше як за місяць студенти 4 факультетів УЖНУ зможуть оселитися на відремонтованому 5-му поверсі гуртожитку вузу. Сума, яку витратили у рамках проєкту на ремонт поверху та спортмайданчика, разом становить близько 40 мільйонів форентів з угорської та близько 1,5 мільйона гривень з української сторони. Тут будуть проживати студенти 4 факультетів – це юридичного факультету, історичного факультету, математичного факультету і факультету міжнародної політики. Ужгородський національний університет вклав спортмайданчик 997 тисяч гривень і сюди 520, більше 520. Тобто ми, так скажемо, десь біля більше 1,5 мільйона гривень вклали ми і 3,5 мільйона вклали угорський уряд. На урочистому відкритті присутні і народний депутат України Василь Брензович та заступник міністра освіти та науки України Володимир Ковтунець, які наголосили, наскільки важлива для України угорська підтримка. Ця підтримка Угорщини, України, Закарпаттю дає конкретні результати, які осязаємі, які можна побачити, і цим прикладом є і цей гуртожиток. Ми хочемо запровадити сучасну європейську модель фінансування вищої освіти, яку запроваджується Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща. І, власне кажучи, перші елементи цієї моделі ви вже відчули в вступній кампанії цього року, коли не чиновники міністерства розподіляють державне замовлення, а студент вирішує, де він реалізує своє право навчатися за кошти державного замовлення. Угорська сторона, генеральний консул Угорщини Йожив Бугайло та уповноважений прем'єр-міністр Угорщини Іштван Грежа вже вкотре зауважують, що і надалі будуть підтримувати Україну та Закарпаття загалом. Після того, як у лютому ми передали реконструйований 6-й поверх, ми урочисто відкрили спортивний комплекс і тепер 5-й поверх. Це є доказом того, що Угорщина подає дружню руку Україні. Зі свого боку, можу пообіцяти, що ми використаємо всі свої зусилля, щоб підтримувати, допомагати Україні та розвивати співпрацю. Уже декілька років ми підтримуємо і УЖНО, і угорськомовних студентів, а вже віднедавна, декілька років поспіль, і українських. Для Угорщини важливо, щоб у цей кризовий, депресивний період ми підтримували представників усіх національностей, які проживають в Україні, у тому числі і українців, не лише угорців. Для нас важливо, щоб з часом не лише студенти з України приїжджали до нас в Угорщину навчатися, але й угорці мали бажання та нагоду навчатися в УЖНУ. Власне, ціна проживання на відремонтованому поверсі не відрізняється від інших. А вже наступного року керівництво вузу планує відремонтувати 4-й та 3-й поверхи 4-го гуртожитку. На Закарпатті судитимуть депутата, що застрелив майора поліції під час незаконного полювання в Ужанському НПП. Нагадаємо, резонансний випадок стався вночі 17 червня. На полюванні тоді застрелили із рушниці 45-річного майора поліції. Прокуратура Закарпатської області передала до Великоберезнянського району
районного суду кримінальне провадження відносно депутата однієї із місцевих рад щодо вчинення ним незаконного полювання за попередньою змовою групою осіб та вбивства, вчиненого через необережність. Санкція статті кримінального провадження передбачає обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. До того ж, завершено розслідування щодо незаконного полювання на території Ужанського національного природного парку. Наразі вже суд вирішуватиме долю депутата-мисливця, повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. Смертельне ДТП на Тячівщині. Зіткнулись сімка, поліцейська машина та лісовоз. У результаті аварії загинула 17-річна пасажирка. Дівчина померла дорогою до лікарні. Аварія сталася вчора ввечері біля селища Буштино. Поліцейські зупинили для перевірки ЗІЛ, що віз дерево дуба. Під час огляду документів водія у лісовоз, припаркований на узбіччі, врізався ВАЗ-2107. За версією поліцейських, до зіткнення призвело те, що на лісовозі не горіли задні габаритні вогні, а на сімці не працювала одна із передніх фар. Після удару завантажений ЗІЛ відкинуло вперед, у результаті чого він врізався у поліцейську машину ВАЗ-2107, пошкодивши на ній задню частину. Відкрито кримінальне провадження. Обмежувач руху великогабаритних вантажівок на вулиці Підгорянській у Мукачеві отримав друге життя. Нагадаємо, конструкцію встановлену 3 серпня у ніч з суботи проти п'ятниці. Три фури, ігноруючи знаки, пошкодили, тому її згодом демонтували. Зараз встановили ще раз. Як зараз виглядає металева споруда та що робити водіям великогабаритного транспорту, дізнавалася наша знімальна група. На вулиці Підгорянській знову встановили обмежувач руху великогабаритних вантажівок. Цього разу конструкцію вдосконалили та зміцнили. Ось так виглядав перший варіант конструкції, яка не протрималася й тижня. Була пошкоджена каміонами та демонтована. Зараз споруда навіть візуально набагато міцніша. Крім того, обладнана попереджувальним світлофором, який постійно нагадує водіям звернути увагу на обмеження руху. Каміонам тут взагалі в місті не місто. Каміони їздять свої, так сказати, траси, свої путі, об'їзні. Буде менше їздити вантажних машин? Буде більш спокійніше, дорога буде більш рівніша. На перехресті вулиць Підгорянської та Сорочої спорудили пішохідні переходи та лежачі поліцейські, встановили відповідні дорожні знаки. І великих треба, і малих треба, щоб скорість не порушували і не їздили на шаленій скорості. Звісно, що ви? Та чому дороги такі розбиті, що... Це добре, але для того, щоб цей обмежувач руху покласти, треба зробити хорошу об'їзну дорогу, хорошу для фур, тому що нереально так. Тішаться тамтешні жителі, адже вантажівки не дають їм ні дихати, ні жити у прямому значенні цього слова. Машина майже в'їхала в будинок. Хата тріщить, якраз зробили ремонт, буквально, ми ще його навіть не закінчили, і вже відкоси по-українськи, відкоси пішли, і хата тріщить, і черепиця засипла. Незважаючи на знаки, водії каміонів все одно намагаються проїхати, потім розвертаються і створюють затори на дорозі. Об'їхати в нас нема права, тому що в нас є маршрут по цій дорозі. Як нам з тої ситуації виходити? Як я зараз приїду, коли там стоїть? У міській раді пояснили, як за правилами мають рухатися вантажівки в об'їзд. Ідеально вони мали рухатися по трасі до поста ГАІ і по Мукачівській об'їзній, Дарівській об'їзній, по Пряшівській. Водії скаржаться, такий об'їзд довжиною в понад 20 кілометрів економічно невигідний. Крім того, відремонтували Пряшівську об'їзну не повністю. Берегівська траса не яма, а рви. Там, якщо їдеш, ресориса не оставляє. У нас ман поламав ресор, ресора стоїть 300 євро. І хто має платити це? Просто надо, щоб раз дорогу там зробили, а потім це ставили. І ніхто не буде сюди їздити. А то вони поставили, і куди водителям зараз об'їжджати? Об'їзна, там той переїзд, оборвало мені на ресівері тут, і машина стала. І з поліра погнув. А куди ходити? Об'їзну не зробили, та куди тепер ти внести в машину? Ну, і я туди йду. Через то та годину, півтора години, поки я переїду, туди фірма у нас у Лалові. Ну, а ну подумайте, а сюди ми йшли собі. Та хай зроблять ту дорогу, об'їзну, то ми будемо собі їздити і нікого не буде нарушати.
Заступник міського голови каже, приступили до проведення ремонтних робіт на вулиці Прящівській об'їзній, яка ще не відремонтована. Нагадаємо, майже рік тому на сесії міської ради 30 липня 2015 року ухвалили програму покращення проїзду на вулицях, що забезпечують об'їзд в Мукачеві на 2015-16 роки. Згідно з програмою, на ремонт Прящівської об'їзної з міського бюджету у 2015 році виділили 12 мільйонів 345 тисяч та 4 мільйони 400 тисяч планували виділити цього року. У 2016 році протягом травня-червня мали бути зроблені тротуари та велосипедні доріжки, а в травні 2016-го завершитися реконструкція перехрестя вулиць Франка Пряшівської. Тим часом Пряшівська об'їзна досі залишається каменем спотикання. Чи покращиться ситуація в майбутньому, покаже час. В'їзд на площу Федорова у Мукачеві обмежили. Тут встановили кілька мобільних стовпчиків, які, як обіцяють, за потреби та у відповідні проміжки часу будуть зніматися. Відтепер проїзд на площу буде закритий щодня з 9 до 20 години. Спецтранспорт також буде заїжджати тільки із 8 вечора до 9 ранку. Нестерпний сморід упродовж місяця та димова завіса щовечора в одному із мікрорайонів Хуста обурили тамтешніх жителів. Містяни довго не могли зрозуміти, що горить на околиці, і дзвонили пожежникам, проте згодом самі виявили, звідки йшов дим. На очисних спорудах місцевого водоканалу протягом тривалого часу горіли фекалії. Власне, тліють вони і досі. Хустяни відчули неприємний запах у повітрі ще місяць тому. Розпитували сусідів, чи ніхто нічого не спалює. З'ясовували у пожежників, чи ніде ніщо не горить. Шукали місце, звідки саме бере початок ота смердюча димова завіса. Біля залізної дороги немає ніякого запаху. А чим повертатися сюди біля наших будівель? І в кінці вулиці якийсь незрозумілий запах, ніби хтось палить, щось палить. Але дивлячись, зараз жарка погода, дивлячись на до сусідів, ні в кого нема диму, а запах дуже нестерпний. Не можна на вулиці бути. Я навіть дзвонила в пожежну. Вони сказали, що і то дим такий, то все. Тобто не тільки запах, а й дим, смог такий сірий ввечері. Вони кажуть, ми не знаємо, ми нічого не бачимо, щоб щось горіло. А я кажу, ви ж самі знаєте, що диму без вогню не буває. Вони кажуть, ми нічого не бачимо, вогню ми не бачимо, значить ми якби не можемо знати, звідки це. Як виявилось пізніше, це горять фекалії на очисних спорудах місцевого водоканалу, який знаходиться неподалік житлового сектору. Уся територія, де збираються відходи, нагадує торфяні болота, і вони досі тліють та пахнуть на всю околицю. Дуже важко в такому жити, і коли з'ясувалося, що це від очисних іде, то, звичайно, зразу ми почали щось робити, діяти, якось радитися, що робити. Там написали звернення, і я їх просив, що ми бензин даємо. Бензин даємо, зберемо там 5 літрів чи 3 літри. Даємо бензин, щоб вони дали бучку і був то загасили, щоб вони там запалили, чи воно саме. Коротше говорить. А вночі не можеш дихати, то нестерпний воздух такий, що... За словами тамтешніх жителів, зверталися до керівництва водоканалу інші сусіди з проханням ліквідувати загорання. До начальника водоканалу за роз'ясненнями звернулися і ми. Прокоментував ситуацію телефоном. Люди звернулися до нас. Офіційного звернення не було. Люди підійшли, звернулися, сказали, що це... Слова начальника, що наразі певні роботи дійсно проводяться, підтвердили й працівники водоканалу. Та коли проблему вирішать остаточно, вони не знають. Є велика територія, яку треба запитати, щоб дійшло до тої сесії. Чи вирішиться ситуація найближчим часом? Ми відстежимо і поінформуємо. А поки, на жаль, хустянам в одному з мікрорайонів міста доведеться дихати смородом. Електронні цифрові підписи отримало з початку року більше 2000 закарпатців. В акредитованому центрі сертифікації ключів в області 2066 громадян отримали ключі цифрового підпису. Для цього вони можуть не тільки подавати податкову звітність, а й спілкуватися онлайн із органами Державної фіскальної служби та іншими державними структурами, як, наприклад, органами статистики, Пенсійного фонду тощо. 10 серпня затвердили нову редакцію таких реєстраційних форм, а вони набувають чинності із 5 вересня 2016 року.
На Закарпатті почали прокладати газопровід від Білої церкви до Солотвина. Фахівці львівської філії ПАТ «Укргазвидобування» планують завершити роботи ще до кінця цього року. Вдалося вже вирішити питання запуску свердловини через різні бюрократичні перепони, простоювала із лютого 2014 року, а також забезпечити позитивне голосування про надання спеціального дозволу на користування надрами. Введення газопроводу у дію дасть змогу відновити газопостачання Солотвина, а у перспективі подати газ і в Білу церкву – одне із найбільших сіл Рахівщини, яке досі не газифіковане. Необхідна проєктна документація вже зроблена. Паралельно фахівці «Львівгазвидобування» ведуть дослідно-промислову розробку Лютнянської площі біля села Тихий Великобрезнянського району. Уже пробурено одну свердловину із середньодобовим дебетом 50 тисяч кубометрів газу. Після підтвердження промислового припливу газу буде вирішуватися питання його подальшої передачі споживачам, у першу чергу жителям Закарпатської області. Питання ремонту дитячого навчального закладу, що було актуальним роками, вирішили у Воловці. Про фінансування проєкту та що встигли зробити, дізнавалися наші журналісти. Вже більше 40 років з моменту функціонування дитячого навчального закладу, а капітальний ремонт проводиться вперше. Дотепер всі роботи виконували за власні кошти. До сьогоднішнього часу проводився тільки один раз ремонт, і то тільки побілка, заміна часткового каналізації, часткового опалення була замінена, водопроводу була. Але повністю ремонт не проводився. Зараз перший раз, що проводиться повністю капітальний ремонт дошкільного закладу. Ремонт дитячого садка триває з березня цього року. Починали роботу зі заміни вікон та дверей ще у 2015 році. По-перше, цей проєкт поділений на дві частини. Перша частина проєкту – це заміна вікон. Вона виконувалася ще у 2015 році до моєї каденції. Мінялися, як ви бачите, всі металопластикові вікна і двері. Що стосується наружних робіт, це були. Голова селища каже, що держава так і не профінансувала повністю цей проект. До фінансування долучилися партнери з Чехії. 10% повинні були дати ми і 90% держава. Обласна адміністрація дала відповідь, що на цей проект вона не може нам спрямувати 90% суми, а лише 900 тисяч гривень, тобто з 1,5 мільйона. Це майже може дати лише 60%. Головний підрядник каже, що роботи на першому поверсі завершують. Додає, що було б непогано замінити меблі, але сам проект цього не передбачає. Проєктно-кошторисною документацією передбачена заміна всіх комунікацій, опалення, світло, водовідведення, заміна унітазів на дитячі, умивальнички. Планують розпочати навчально-виховний процес з наступного тижня. В понеділок по домовленості нам підрядчик готує перший етаж. Це кухня, це прачечна, це дві групи, які ми запускаємо. На слідуючий тиждень діти заходять в садок. Загалом будівлі передбачено розмістити 6 навчальних груп, але за браком коштів функціонувати будуть тільки 4. Тим самим актуальною залишається проблема охоплення всіх дітей селища дошкільною освітою. У зв'язку з відсутністю фінансування поки що не передбачається. Хотілося, щоб відкрили хоча б по одній групі у наших садочках, так як народжуваність дітей збільшилася і об'єм охоплення дітей дуже мале. Перед школою п'ятирічок ми обов'язково охоплюємо, хоча б один рік діти повинні проходити здобувати дошкільну освіту, а остальні діти по черзі. Ремонт у Воловецькому ДНЗ номер 2 триває. Та вже з наступного тижня частина дітей розпочне навчання вже в комфортних умовах. У 14-річної Христини з Ужгорода рідкісна хвороба – гематома гіпоталамуса. Щоденно школярка стикається із купою проблем – від щоденного прийому ліків уже упродовж кількох років до десятків нападів епілепсії. Дівчинці необхідна негайна операція, але коштів на лікування у Франції, де можуть допомогти хворі, у родини немає. Тож це той випадок, коли людська небайдужість може врятувати життя. У 13 років 14-річна Христина почула страшний діагноз – гематома гіпоталамуса. Кожен день для школярки це немов випробування – до 20 приступів епілепсії на день. Такі проблеми зі здоров'ям дівчинка терпить із самого народження. Тільки тоді сім'я ще не знала справжнього діагнозу. Понад 10 років родина їздила по лікарях з єдиною надією – дізнатися причини хвороби та вилікувати її.
З одного року були такі малесенькі якби замирання на 1-2 секунди. Ми зверталися до лікарів, але нам не говорили, що це. Аж потім в 3 роки вона впала. У нас був великий приступ. І з 3 років ми постійно практично живемо в лікарні. Тільки приступи, і ми в лікарні постійно. Як каже мама дівчинки, діагноз її доньки рідкісний – 1 на 200 000 випадків. Пухлина в мозку доброякісна, але приступи, які Христина терпить, тільки частішують, тому необхідна негайна операція. Пухлина доброякісна головного мозку. І це причина, що дає нам на приступи. Приступи постійно ускладнюються, якби стають сильніші, препарати допомогти не можуть, і потрібна нам лише операція. Я вже переживаю за те, що приступи стають складніші, і в один прекрасний день ми просто з ними не справимося. Тому нам потрібна срочна операція. Дівчинка вже менше як за місяць піде у 9 клас, хоч навчається за індивідуальною програмою, але вже знає, ким стане у майбутньому. Ким ти хочеш стати? Перукарем. Перукарем я хочу бути. Цікаво, бо в неї дуже гарні волоси. Вона хоче робити зачіски, так? Допомогти родині можуть лікарі у Франції за 26 тисяч євро. Однак сума, яку необхідно оплатити за лікування, для матері 3 дітей непідйомна. Пані Вікторія звертається до всіх небайдужих допомогти вилікувати її доньку. А це реквізити банківських карток, куди потрібно надсилати кошти. 19 серпня християни східного обряду відзначають свято Преображення Господнього. Інша назва – Яблуневий Спас. Помолитися, подякувати за хороший врожай та попросити у Бога щедрого осіннього збору. З такою метою цього дня містяни йшли до церкви. Про традиції свята у нашому краї далі. Це одне з 12 найбільших християнських свят. Вважається, що саме цього дня Ісус вирішив преобразитися перед 3 своїми учнями, щоб довести свою божественність. Ізраїльський народ так само мав цей період подяку за збір овочів, за збір всього тих фруктів, які вже уродили і збирали, і подякували, приносили в жертву. Господу Богу подячно робили за це, що Бог нас продовжує годувати. Щоб подякувати Богу за щедрий врожай та з надією на хороший збір фруктів та овочів восени, містяни цього дня йдуть на святкову службу. При цьому беруть з собою кошик, наповнений фруктами. Я ставлю в першу чергу яблука, сливи, виноград і банани. То, що люблять діти. Яблука, сливи, груші, банан, виноград і багато-багато. Після святкової служби всією родиною прийнято збиратись за легким обідом. Йду до церкви, сичу, молюся і потім йду додому їсти. У руїнах Хустського замку на Закарпатті відшукали таємничий тунель. Місцеві активісти займаються розчищенням руїн старовинної фортеці у місті над Тисою. Із червня волонтери вирізали чагарники, прибрали сміття, оголили останки колись величного палацу, встановили лавиці. А 18 серпня активісти натрапили на таємничу знахідку – чи то на підземний хід, чи то на вентиляційну шахту. Дивний хід, скоріш за все, таємний вхід до караульної. Також активісти натрапили на рештки штукатурки із написами. Слід зазначити, що довкола підземель Хустського замку протягом останніх років точиться багато розмов. Те, що вони є, підтверджують письмові друковані джерела часів Австро-Угорщини. Правда, згідно із одними, підземних ходів 3, згідно з іншими 7. Такими були головні новини п'ятниці. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе на все добре. Невдовзі побачимось.